Сьогодні до Мукачівського прикордонного загону прибула чергова група військовослужбовців строкової служби, які в подальшому будуть проходити службу у підрозділах охорони державного кордону. Станом на сьогоднішній день вони вже пройшли півторамісячну підготовку в навчальних центрах. В подальшому будуть проведені заходи до підготовки і комплекс заходів по введенню їх в посади. Через місяць вони повноцінні охоронці наших рубежів. В управлінні загону прикордонники пройшли медогляд, з ними провели необхідні інструктажі та ознайомили з обстановкою на кордоні. Строковики кажуть, вибір цілком усвідомлений і до проходження служби готові. Я з міста Львова, вчуся на кухаря, вчився, тобто. Пішов у строкову службу, служити, захищати кордон, завжди мріяв надягти форму. Батьки мені пишаються. Був не раді, що я надів військову форму. Прийшов на службу по власному бажанню, тому що планував подальшому відслужити. А там, якщо сподобається, то подальшому може бути підписати контракт. Ну, налаштований оптимістично, служити подобається, колектив наче приємний. І в подальшому, думаю, може бути таке, що і підпишу контракт.